Ну і розпочати нашу лекцію, поки не перегорів комп'ютер і не вимкнули світло. Я хочу, звісно, що з того, що я буду стоячи, тому що така теж педагогічна звичка, я якщо сяду, то це ми не вийдемо. Але питання в наступному. Сьогодні ми поговоримо з вами про декілька історій кохання і про те, як це кохання сприймалося в нашій столиці. Київ завжди був особливим, я завжди кажу про те, що я оце ляпнув, там в коментарях, звісно, понаписував, що лівий берег – це Чернігівська губернія, і там оце місця вільні – це лівий берег був, мав би бути. Ні? Є? Є? Прийшли? Все. Боже, дякую вам, бо наш район Святошина теж вважають дачами. Але, ну, корінні кіяни, які оце... Але я готувала те відео, а? Було неприємно. Я зроблю лекцію про лів... Це сьогодні теж такі будуть. Це називається бі. Але... Дійсно, що переходячи до тематики нашої лекції, завжди, коли розповідаєш історію, коли тебе вчать, як тобі розповідати історію і будувати лекцію. Мені сказали, що хронометраж 45 хвилин, і сказали мені це чомусь годину тому. Тому буде швидко, але цікаво. Ну, від хлопця звучить багато обіцяюче. Але питання, знову ж таки, в наступному. Щось презентація поплила, як ми сьогодні, але ну ладно, я думаю, що всім буде зрозуміло. Князь Володимир, людина, яка нас охрестила і зробила з нами те, що в цій книгі можна про теж прочитати і побачити те, як християнство секс скувало, умовно кажучи, в одну позу, під простирадло і винесло це за дужки суспільного життя. Хоча це така ж частина життя, яка є в нас обов'язково. І ось тут питання в тому, що багато хто каже, що історія наша почалася з хрещення. Ми прийняли візантійський чин. І коли ти в 6 класі пояснюєш про хрещення, ти чомусь не можеш їм сказати, що просто Володимир хотів ту дівчину, вона була християнка, і зручніше було добитися від неї сексу через те, що стати християнином. Тому доводиться розповідати історію про політичні зв'язки Візантії, а потім десь в 11 класі при підготовці до ЗНО, щоб вони запам'ятали цю дату, їм треба розказати правду. Але питання, знову ж таки, в наступному. Кохання князя Володимира дійсно ще стало одним із приватних чинників, як то кажуть, завжди є політична мотивація, є економічна, а є приватна. І приватна царина – це те, що спонукає того або іншого політика взяти те інше рішення. І коли ми дивимося князя Володимира, який охрестив, який прийняв християнство з Візантії, наприклад, не прийняв його з Риму, тому що сказали, що треба папі руку цілувати, він сказав, що ні, не буду. Далі, коли прийшли до нього хазари, які були представниками тоді юдеїв, сказали йому, що ну, немає в нас нашої землі, ми по всьому світу розкидані. Він сказав, то вас Бог так покарав, що по світу розкидав. Прийшли до нього мусульмани, кажуть, Боже, Володимире, ну не Боже, просто Володимире, але... кажуть, що в нас гареми, жити можна просто. Але єдине, що єдина заборона, яка існує в нас, табу, скажімо так, це алкоголь, да, не можна пити. Він запив чимось таким смачненьким, сказав next swipe, тому що коли ми побачили, князь Володимир жив, де нас зараз Десятинна церква, да, от княжий терем там був за легендою, а трошки далі, де зараз будівля СБУ, живе його коханки. До речі, дивне місце для СБУ, але то таке. І, ну, кожен як хоче, знаєте. Але ж питання в тому, що дійсно, що в нього були дуже великі, ну, це були не гареми, він був язичником, перше його єство – це язичництво, а в язичництві задовільняти себе, умовно кажучи, це була першочергова, умовно кажучи, задача. І якщо подивитися, знову ж таки, звернутися до нашого фольклору, звернутися до наших народних танців, пісень, обрядових, наприклад, найближче, ну що ми там, Купали, да, свято. Це ж не Івани Купали, а свято Купали. До речі, Купала – найближчий бог, який наближений до Еросу або до Купідонів, які були в стародавній Греції і Римі. Тому що на святі Купали що українці роблять? Вони ж зустрічають своє кохання, вони ж там пускають віночки, вони стрибують через це багаття і так далі. Тобто це абсолютно ж язичницькі ритуали, хоча коли прийшло християнство, довелося, скажімо так, зробити оце маркетинговий теж хід. Це Івана Хрестителя припало Різдво на цей день, Купала плюс Івана Купала. Ніхто не в образі, ну і ми можемо святкувати. І
Якщо б, я думаю, якщо б Іван Хреститель, я не думаю, що він був сноб, але якщо б він побачив, що ми робимо на його день народження, він би захотів його відсвяткувати. Але ж питання, знову ж таки, в тому, що князь Володимир мав і інші приватні мотиви. Так, дійсно, що він чув про Анну, візантійську принцесу, яка була найгарнішою і найбажанішою тоді нареченою. Західний світ для нього був закритий. Чому? Він язичник і він не прийняв рішення папи, а от схід завжди, і зваряк у греки, шлях і так далі. Причому князь Володимир прекрасно надіслав листа до Візантії. І лист, напевно, що тоді, що зараз йшов Укрпоштою, тому десь загубився, і довелося ще один надсилати вже з гінцями, і надіслали в Візантію. Візантійський імператор каже, сарян він, напевно, не сказав, але сказав, типу, що вибач, ти язичник, я не можу, у нас християнський шлюб, я ж імператор Візантії, тому подібного і так далі. Володимир з першого разу ж не розуміє, да? Він йде, бере облогу Херсонес, сучасний Севастополь, як то кажуть, можемо повторити. І після того, як він бере Севастополь, він примушує, по суті, папу нареченої своєї, да? Тобто візантійського імператора Анни, укласти угоду про те, що я беру хрещення, я даю вам, відкриваю свої. А що таке взяти хрещення? Це ж не просто, що всі будуть хреститися. Це значить, що будуть торгівельні зв'язки, безмитна, ну тобто такий безвіз того часу. І ось тут через цей християнський чинник, Петро Олексійович би зараз би посміявся теж, але дякуємо йому. Але ж питання в тому, що, на жаль, не все було так просто. Дійсно, що Володимир погоджувався з Анною, і Анна була його, скажімо так, одним із кохань і так далі, багато хто описує. Але ж нам треба розуміти, що якщо читати тодішній літопис, то, як мені казав мій сьомий клас, коли ми працювали над повістю минулих літ, по-перше, що сумніше вони нічого не читали, а по-друге, що коли я їм розповів про цю історію, вони сказали, що це більш схоже на фанфік, ніж на літопис. Мені довелося прогуглити, що таке фанфік. Заучу школи теж, який був на уроці, але ж я досі працюю. Але питання ж в наступному. Приватна школа. Якщо б панти світились, в Києві були б білі ночі. Да? Окей, якщо ми кажемо з вами про його кохання, то кохання абсолютно було не святе. Якщо ми кажемо от про це поєднання, яке написано в літописі, і все так добре, все так файно, але Володимира спалила дуже, скажімо так, гріховна річ, що про нього писали ще інші, а не тільки ті, кому він платив. Нас так багато політиків, до речі, погоріли на цьому. І інші мандрівники, які прибували в Київ, описали дуже цікаву історію про те, коли вже князь Володимир помирає, і коли приходить князь Ярослав, наш мудрий, теж, якщо, до речі, при житті його чомусь називали кульгавий, а став мудрим, це просто еволюція піару, але від кульгавого до мудрого, назва наступної лекції, але, в суті піару імені Поплавського. Але ж історія в тому, що, на жаль, або на його щастя, він не застав це. А от Ярослава Мудрим ми знаємо історію, яку написував літописець про Святополка Окаянного, який вбиває Бориса і Гліба, з них роблять перших православних святих, тому що це такі якби діти князя Володимира і княгині Анни, перших наших святих, і за цього він прийняв християнство. І класно так все лягає, Боже, святість, і якийсь просто, в сім'ї не без уродів, і урод цей випив, був Святополк Окаянний, його навіть так назвали, так? Окаянний, серце Окаянне. Але паралельно потім починали читати саги. Саги – це не сумірки, це, скажімо так, літописи скандинавів. А зі скандинавами ми мали дуже потужні зв'язки, тому що династія Рюриковичів, вони постійно в нас були в наймі. І тут теж була така безвізова ситуація у нас з ними, тому вони дуже часто приїжджали і записували якісь що? Плітки. Взагалі, я завжди кажу, що плітки – це самий недооцінений жанр в історії. Тому що, якщо б людина не пліткувала, вона би не змогла вижити. Тому що, як тільки вона стала на дві ноги, то вона явно була фізично слабша і не бистріша, ніж людина на чотирьох лапах. Але еволюцію перемогло те, що ми почали пліткувати про інших і казати, де небезпека і не ходити. Так названа когнітивна революція, яка сталася мільйон років тому. Тому плітки – це дуже і дуже корисно інколи. І от вони почали записувати все, що чули в Києві.
І потім, коли історики почали порівнювати наші джерела і їх джерела, а так мають робити всі історики, а не тільки брати одні, да, і читати, то з'ясувалось, що цей Святополк не є братом Ярослава. І він не є навіть сином князя Володимира. Тому що Володимир прийняв християнство з моїх особистих переконань, тут не один історик зі мною посварився, а священник та взагалі, через те, що єдина релігія, яка дозволяє відпустити гріх, це християнство, де можна заплатити ті ж самі індульгенції і так далі. А 988 рік ще немає поділу на католиків і православних. Так, є ієрарх Західної церкви Папа Римський, а є ієрарх Східної, це Візантійський патріарх. Але питання в тому, що князь Володимир прийшов до влади зовсім не, скажімо так, легко. Він прийшов на братовбивстві, він бив свого брата Ярополка, який посідав в Києві. І не просто вбив, він забрав його наречену, дружину, яка була вагітна, Рогнеда, і зґвалтував її. Тут історія, знову ж таки, я ж кажу, не дуже весела в тому плані, що Рогнеда була вагітна, їй довелося жити, спати. В неї був особливий будинок, де зараз Звіринецька. Чому та Ріга? Тому що там полювали. Це був як мисливський будиночок, умовно кажучи, в тій місцевості. І вона там проживала, тому що вона не могла жити разом з князем Володимиром. Тобто в неї було постійне відвороття від неї. І вона завагітніла набагато раніше, ніж, скажімо так, з князем почала жити. По суті, це була дитина його брата, якого, тобто це його небіж, племінник, можна сказати, який зростав. Тепер уявіть, він зростає в сім'ї, де Рогніда декілька разів чиняла замах на князя Володимира, їй було противно з ним лягати спати. Всі художники далі почали надихатися цим. Єдине, українці ніколи не писали про це. Це не входило в офіційну версію про святого князя Володимира, про навіть оті, яким він красне сонечко, чи там ще інші його епітети і прикметники, які вони використовують. Але ніхто з них, тому що чому? Християнська догма. На жаль, оця вся історія єства, а це те, що робить Володимира людиною. Поганою, непоганою, історія в цих категоріях не мислить. Історія мислить в категорії живий чи не живий. От поки він був живим, в нього були певні гріхи, певні кохання, певні вподобання і дії. І ми його маємо оцінювати за його життям, а не за його, скажімо так, смертю. Тому що коли він помер, він став канонізованим, і далі йому написали цю красиву історію про Анну, як вони жили довго і щасливо. Але перед тим він гвалтував дружину свого брата, бив цього байстрюка, як він його називав, Святополка. І так само виховував своїх рідних дітей, які у Святополка, а була традиція старшому престолу. Тобто, а старший та був явно Святополк, аніж Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий це прекрасно розумів, що старшим буде, тому що вони не є братами. Вони є, по суті, як двоюрідні брати навіть. І він розумів, що престол дістанеться Святополку. Тому чули всі такий вираз, історію пишуть переможці. Ярослав цю битву переміг. І він написав. Але оця історія кохання, вона демонструє те, що, на жаль, що в Русі, що в Козаччині, місце для кохання було особливе. І перша програна битва Богдана Хмельницького пов'язана зі зрадою його другої дружини, яку він наказав стратити і так далі. Історії має багато. Іван Мазепа мав стосунки і програв північну війну, тому що йому було 60, він закохався в дівчину, якій 16, і нібито нічого, але вона була його похресниця, тобто хрещена донька, і тут що сталося не туди. Знову ж таки, ну жорстко, ну, як мені сказали, 8 клас, інцест, діло сімейне, але... Да, ну це таке. Але питання, знову ж таки, в наступному. Я не буду відкривати карти Русі і Гетьманщини, ви зможете прочитати це в цій книзі. Увага на QR-код. І я думаю, що ми з вами поринемо в вищі часи. В часи, коли ми втратили власну державність і поринули в імперію. Київ поринув в контекст Російської імперії.
Звісно, що попри всі перипетії, які творилися на політичній арені, проти всіх кріпацтв і так далі, Київ жив своїм особливим життям. Це була південна столиця, яка, скажімо так, в залежності була від чого? Від того, хто сидить в Петербурзі і як довго він там сидить. А також в залежності від того, хто коханець або коханка в імператора або в імператриці. Тому що коли коханцем був українець Олексій Розумовський, то його брат Кирило став останнім гетьманом. Да? І нам побудували Андріївську церкву на честь цього. А коли став коханець у Катерини ІІ росіянин, то в нас ліквідували Січ. Тому треба знати, з ким коханець. Це теж урок історії. Але питання в тому, що в імперії тоді не могли перемогти, напевно, дві історії. Це українство і проституцію. Якщо з українством більш-менш якось давали ладу, то проституція не корилась. Тому що це відомо, ми знаємо, що в нас блудниці ще з Біблії відомі, все чудово, не чудово, але відомі. І гріх першородний, Содом і Гомора, місяць Прайду, все це туди. Але питання ж в тому, що підкорити не можеш. Приборкати очолі. А подумав імператор, не став повією, але хоча для росіян це властиво. Він вирішив, Микола І, зрозумів, що сифіліс – ворог солдата, і що в кожній майже хатині, в кожній, скажімо так, осередку, де є залоги військові, то там чоловіки, вони, які перебувають довгий час у військових походах, залогах і так далі, вони що? Вони десь там, скажімо так, на стороні. Це все розвозиться, а не було ж жодних лікарських засобів. Да? Ми з вами сьогодні в лікарні колишній нашого відомого київського лікаря, але, скажімо так, тут, до речі, Столипін, да, помер, здається. То таке буває з росіянами в Києві. Але ж питання в тому, що, на жаль, не існувало антибіотиків, які б змогли лікувати. А коли антибіотики, до речі, створили вже в 60-х роках, через це потім сексуальна революція, і всі подумали, навіщо застерігатися, навіщо контрацепція, коли можна просто прийняти антибіотик, а не оця в резині, да? І так далі. Тобто це якось незручно. Все одно, що в противогазі цілуватися. Але питання в тому ж, скільки років, 16 є? А, все чудово. Вибачте, все чудово. Так, але я просто так фільтрував та потім подивився. Це я ще фільтрував, да? Окей. В 8 класі ви не розказуєте це, ті, що сказали інцест для осінь. Я думаю, що вони мені розкажуть, а не я їм, знаєте. Зараз дійдемо до це. Я кажу, школа – це моє улюблене місце, тому що там життя вирує. Але питання в тому, що Микола І зрозумів, ми не можемо це все тримати, треба проституцію легалізувати. І проституція стає легальним явищем. Але, скажімо так, співробітниці, ФОП – друга група, самозайняті, інколи і третя група з спрощеним податком, дивлячись, як і з ким. Але питання було в тому, що був припис про те, хто може відкривати публічні будинки. Це були жінки. Перша форма жіночого бізнесу в Києві – це публічний будинок. Чому так? Давайте собі уявимо ситуацію, коли з освітою дуже великі проблеми, і жінка не могла досягнути тих висот, яких міг досягнути чоловік в освітньому плані, хоча були виключеннями, про це сьогодні скажемо. Помирає її чоловік, в неї залишається дитина і якийсь будинок в Києві, маєток. Наприклад, вона дуже там навіть заможня була. Гроші, якщо їх не рахувати, то вони колись закінчуються. І звісно, що єдине, що в неї є, цей маєток. Вона може його продати і поїхати в Чернігівську губернію, а може його якось здавати, як всі корінні кияни. І ось тут питання в тому, що єдине, треба було отримати ряд дозволів на це. Перш за все, 300 метрів від церкви, щоб не спокушати. Гріхопадіння, щоб було не так явне, через 300 метрів. Але обов'язково це медична книжка. Медичні книжки – це перший документ, який отримали жінки в Російській імперії. Це книжка про те, що ти повіє, ти відмічаєш. Тобто, як я проходжу медогляд кожен
зараз порівняв вчителя і повію, але, ну, так процес, я думаю, такий самий, як я, як я проходжу ВЛК, так і повію проходили теж певний медогляд і мали поставити відмітку. Але, знов ж таки, ми знали про те, що оцей жовтий квиток повія могла отримати будь-де в імперії і поїхати працювати в іншу частину. Тобто могла мігрувати. Така трудова міграція, скажімо так, того часу. І, до речі, зверніть увагу на світлини, це все справжні фотографії. Щасливих дуже мало. Ну, знову ж таки, щоб не... Зліва на фоті. Це, мабуть, після. Це вона до. Це коли були знайомі в приймальній комісії. Але дивимося далі. Дійсно, що тут питання було в тому, що треба було пізніше, коли почали вже, скажімо так, більш елітні будинки, тому що будинки поділялися за класом. Були будинки елітні, були будинки, скажімо так, більш-менш, які мали, скажімо так, статус там, де, ну, всім. Були тим, хто тільки дворянам, тому що це були прям... Вони ходили до одних і тих самих жінок, і це можна почитати в нашій класиці і так далі. Це були, ну, скажімо так, навіть супровід більше, ніж про якийсь просто секс. Але дійсно, що були, потім з'являлися вже перші засоби контрацепції, але, по-перше, ну, хочу сказати, не куштував, не знаю, але... зрозумів, що це дієслово так собі звучить, але питання ж в тому, що люди... економили на всьому. Якщо ти нас згрібав на візит до панні, то навряд чи ти, скажімо так, не згрібаєш на те, щоб потім від цієї пані вилікуватися. Але більшість російської класики, яка пишеться про Київ, в тому числі оцей Булгаков, за якого вже мозок просто кипить, там хтось ще і так далі, Куприн з його ямою, тобто більшість класичної російської літератури, ну такої вже модернової доби, вона ж побудована на тому, що вони писали або про Україну, або для українців. І дійсно, що вони описують те, чого не могли побачити ніде. Хоча там теж це було. Було і в Петербурзі, і в Москві. Але чому не було? Атмосфера. Якщо там... Ну, я не буду вам радити перечитати Купріна, але ж питання в тому, що він описує про те, що в Київ це був самий відомий секс-туризм. І дійсно, що це була історія про те, як в Києві вільно це сприймали. І дуже цікаво, коли дослідники вказують на цікаву річ, як Оксана Забужко в своїй книзі про 90-ті, так тоді про 19-те і початок 20-го століття. Чим ближче до Європи, тим кращий секс. Чому, не знаю, не бував, але питання в тому, що, наприклад, той же Львів був обмежений чим? Священницьким і греко-католицьким чинником. А в Києві завжди було оце... послаблення. І релігійне, і кум, сват, брат – це ж завжди наше. Тому, звісно, що в Києві починають відкриватися місця гріхопадіння. Ну, ми знаємо про те, що міська дума – це зараз там Гоппештамп, наприклад, а це Хрещатик. Ніколи ви не побачите на Хрещатику фотографії в періоду 1880-х років. Чому? Тому що самі дівчата, так названі думські дівчата, ніколи там не гуляли, тому що їх могли запідозрити в тому, що вони займаються, по суті, проституцією. Тобто ось ця історія про те, що гуляти треба було тільки з чоловіком, щоб тебе не запідозрили. По-перше, вони знали, де стояти, політики в Україні завжди гарно заробляли, але питання було в тому, що їх історія... в перших оцих поверхах, як і далі, в Хрещатику станеться потім готельний бум, те, чого ми зараз, на жаль, не побачимо, тому що це було зруйновано радянськими військами під час Другої світової війни, але там відкривалися там кав'ярні «Жорж» і так далі, тому подібне, тобто там були такі елітарні перші місця, де у жінок був контракт з барменами. Вони приводили туди чоловіків, вони їх розводили на касу, а потім разом з барменом вони могли поділитися не тільки частиною, умовно, яку їм заплатять за сам процес, але і за те, скільки він там вип'є чи з'їсть. Тобто така угода існувала у думських дівчат. Також поділ. Це, до речі, оригінальні фотографії з музею однієї вулиці, які є на Андріївському узвозі. І дійсно, що Андріївський стає київським Монмартром,
або Київським вулицею червоних ліхтарів. Хоча перші ліхтарі засвітили ще у нас в парку Шотористовелі, або зараз це парк Шевченка. І під тому, чому напівсвітло київське, да? Тому що під цими ліхтарями можна було зустріти жінок, які красувалися. І якщо жінка йде одна по парку, значить вона, умовно кажучи, продається. Далі філармонія. Теж публічний будинок. Дуже цікаве місце, да? Але питання в тому, що це був публічний будинок під час німецької окупації, коли німці будуть в Києві. Вони навіть організують там дуже чітко. Ну, німці педанти були усьому завжди, ми знаємо. І там був касовий апарат, де писався час, коли ти зайшов і коли вийшов. Дуже образно було, коли цей час 2 хвилини, але питання в тому, що платили, до речі, по хвилинам, не по годинам. Тобто щось тоді було зі здоров'ям теж не дуже. Або економили на прелюдіях. І ось тут питання в тому, що цей публічний будинок функціонував під час німецької окупації, ну і закінчив своє функціонування теж під час вже, скажімо так, коли вони вийшли. Був і елітний екскорт, це кокотки, які були в нас в готелях. Це був елітний супровід. А щоб стати кокоткою, по-перше, мали бути від 16 до 25. Це мали бути жінки, які, скажімо так, мали знати щонайменше 3 мови. Це російська, французька і англійська мови. Це жінки, які мали вміти розмову, скажімо так, підтримати. І це жінки, яких брали зачасту це готель «Континенталь» або «Національ», тому що там зупинялися посли, якісь делегати. І коли ти приходиш на зустріч з сім'єю, з дружиною, то тобі нібито більше довіряють, що ти отакий сім'янин і так далі. Єдиний конфуз, коли різні чоловіки приходили з однією ті ж самою, але в Києві, тобто елітний екскорт був не тільки в Дубаях, але ще і в Києві колись. Ну і не тільки жінки. Дійсно, що гендерна рівність має бути всюди, і у нас в Києві теж. Знову ж таки, теперішня там, де колишня площа Льва Толстого, теперішня площа Українських героїв, там, де хто був, де Макдональдс, да, вище, зверніть увагу, там є дерев'яні конструкції. Там завжди були бані. І в цих банях, за легендою, були банщики, які здійснювали гомосексуальні послуги чоловікам. І це теж було. Так само, як, наприклад, були чоловіки, які були альфонсами, які були, знову ж таки, на утриманні. І в Києві є багато легенд, знову ж таки, про хлопців, оцю Сеньку Жуїра, про якого розповідають Київський телеграф і так далі, який був коханцем відомої жінки. Але саме цікаве, що він був ще коханцем її чоловіка. Тому це на 2 фронти, як би це не звучало. Але питання, знову ж таки, в тому, що тут треба сказати, що дуже часто це були жінки за 40, а хлопці були, скажімо так, переважно від 17 до 25. Як сказав 11 клас, це мілфи. Називається, да, мілфу треба брати відразу, поки її не забрав Бог. Боже, це теж лекція з історії, да? Але ж питання в тому, що... Я ж кажу, в школі попрацюйте. Питання в тому, що, на жаль, от вікова планка для повій, дійсно, що там хтось каже з 16, десь 21 року, але ж конфуз в тому, що не всі доживали. Вже за 2 роки такий був букет хвороб, тому що тебе та перевірили, так. Але ж у нас медогляд, що тоді, що зараз продається. І, на жаль, ця корупція, вона дуже погано впливала на... Знову ж таки, на оці історії. Хоча були спеціальні комітети, які спостерігали і так далі. На жаль, цього не ставалося. Наприклад, відомий на Андріївському звозі, там де театр «Колесо» теперішнє, це був публічний будинок Сонечки Гаюк, яка судилася з ним. Яка з ним дуже судилася за нього. Чому? Тому що священники з Андріївської церкви написали донос. Що це таке? Розпуста під стінами Бога. Вона подала зустрічний позов, де доказала і відрахувала, і можете зараз теж протопати, рівно 300 метрів. Все по закону. І щоб помститися цим священникам, її працівниці кожен вечір ходили до них на сповідь і розповідали, що ж було за день цікавого. А цікавого було, напевно, що багато. Але, на жаль, ліхтарі погасли. Погасли вони з одного випадку, коли київський мер
помер прямо в одному з такого будинку, прямо під час, скажімо так, здійснення адміністративних послуг. А такий сна... дії ще не було, тому все доводилося через СНАП, але ж всі витяги, да, і втяги. Але ж питання було в тому, що революція і нібито не до сексу. Колишніх повій чекав режим. Радянський режим, звісно, що засудив, і торгівля людиною, бідна Клара Цеткін, не витримала удару, і всіх, не тільки 8 марта, якусь там 9 марта, напевно, 10 теж святкували, а якась жінка Марта була така цікава, що ми її святкуємо досі. Але ж питання в тому, що ці жінки, на жаль, закінчували своє життя переважно або в дуже хворому стані, або кому пощастило, за кордон виїжджали, або ставали дружинами тих, кому здійснювали послуги. Але ті, хто ставали щасливий кінець, на жаль, ну, відсотків 5, а інші 95 закінчували погано. Тому це не була пропаганда в проституції, це лекція з історії. Далі ми знаємо про те, що в цей час були жінки, які кохали і кохалися теж дуже яскраво. Наталія Полонська, перша жінка, яка спростувала взагалі термін «малоросія». Жінка, яка не пішла шляхом гріхопадіння, а пішла шляхом кохання. Кохання вона пішла саме ранніх шляхів, коли її, вона з дворянської родини, вони переїхали з Харкова, коли їй було 5 років, родина Міншових, і прекрасно тут оселилися. Батько був дворянського походження, ніс службу військову, а вона завжди хотіла вчитися. Вона вчилася в Фундукліївській жіночій гімназії, потім вона прагнула навчатися в вищому навчальному закладі, а тоді це були, ну, одиниці, хто міг собі, по-перше, це дозволить і доказати своє право. Але ще в школі в неї було два кохання – історія і її вчитель з історії. Так би таке буває. І ось тут це кохання до історії призвело до того, що їй так подобався цей вчитель, що вона забросила всі інші предмети і вирішила, що стане викладачкою історії. Для цього треба було вступити на історичний факультет хоча б Київського університету імені Святого Володимира, теперішній наша альма-матер Шевченка. Щоб це зробити, їй треба було пройти дуже багато опереджень. Спочатку стати вільною слухачкою, а потім, коли прийняли вже закон, вона змогла реалізуватися там. І вона перша жінка в історії, приват-доцент Київського університету, докторка історичних наук. Але там її науковим керівником став її наступний коханець. Слід сказати, що вона була чемна жінка, тому його одружила на собі, як це писали. А Митрофан Довнар-Запольський, людина, яка була її науковим керівником, і це кохання спільне до історії, до археології. Після археологічних розкопок вони вже повернулися разом. Хоча в них була різниця у віці, і багато хто, ну, скажімо так, це не толерував з точки зору, що, ну, це такий як мізальянс був би. Тим паче, що її батьки бажали їй іншої долі. Але вона писала, що цей шлюб – прекрасна ніжна елегія. І все було б так, поки, як вона написала, в нас з ним розійшлися погляди на історію. Її керівником наступним стане Микола Василенко, з яким вона стане її науковим керівником вже докторської її дисертації, з яким вона теж буде в шлюбі і буде з ним кохатись. Дійсно, що це було те, що вони писали, що 20 століття таке сумне, що, напевно, вирішили одружитися і розбавити його собою. Їх союз дав теж плідні співпраці. В неї вона написала в соавторстві більше 50 робіт. Вони намагалися дослідити, він познайомив її з Воєверницьким. Вона працювала при Грушевському, тобто це був її такий теж коло знайомства, треба було розуміти. Але далі, на жаль, що теж все було не так прекрасно і з ним. Коли вона поверталася вже, скажімо так, до свого маєтку в Києві, вона зрозуміла про те, що їй чогось не вистачає. Це говорить про те, скільки ця жінка була вільна в поглядах. Треба розуміти, кінець 19-го, початку 20-го століття, коли скрепи, брак, шлюб один раз на все життя дуже гарно працювали. Але вона, що з самого початку цієї шкільної скам'ї, що зараз, вона цього не дотримувалася. Наступний її, скажімо так, вподобання був теж історик.
її Василь Моргун. Це її останній чоловік, четвертий. Тому що перед між Довнаром Запольським і Моргуном в неї ще був Полонський, її перший вчитель історії, до якого вона повернулася, вони зустрілися в школі, де вона проходила практику, і вона сказала: «Я вас кохала ще з 9 класу». Ну, не знаю, чи так сказала, але, напевно, так і звучало. І далі, на жаль, їх життя закінчувалося вже в еміграції, тому що йому присудили за діяльність контрреволюційну 10 років. Потім під час, коли стався німецька окупація в 40-х роках, вона була керівничкою Інституту історії. За це, звісно, що вона розуміла, що під час, якщо вона під час окупації німецької, а потім поверталися радянські війська, то, звісно, що її судить. Тому вона виїхала, вона була доценткою Пражського університету, Український вільний університет в Празі був, шикарні люди збиралися, це батальйон Монако, всі вболівали за Україну в Празі. І потім вона переїхала разом з ними в Мюнхен, де, в принципі, провела своє життя, написала безліч праць, яких ми і досі маємо дослідити, скажімо так, тому що, на жаль, до цього досліджували якихось інших історикинь і істориків. Але ж питання було в тому, що помер її чоловік, вона переживає його на 10 років. Вона померла у віці 89 років в будинку для літніх людей, заснувши з книгою її першого чоловіка, з книжкою історії, його, яку вони написали разом, і спростувавши Малоросі. Наступне кохання до історії, ну, я не випадково це взяв, призвело теж такий нерівний шлюб. Це вагітна у 16. Сюжети не тільки зараз пишуться для СТБ. Мені інколи здається, що вони їх беруть з історії, тому що наш відомий історик Микола Костомаров не просто людина, яка Кирило-Мефодіївське братство, друг Тараса Григоровича Шевченка, викладач університету, але в нього була його драматична історія кохання, його учениця Аліна, якій було тоді 14 років, коли прийшов він викладати до них в школу, його попросили вести, він в університеті був, захворів вчитель в гімназії жіночій, і він пішов туди викладати, повикладав, скажімо так, на 2 місяці, але кохання залишилось на все життя. І дійсно, що її однокласниці над нею жартували. Вони подарували їй шарш і написали: «От до чого приходить кохання до історії», коли були намальовані вони разом. В них був такий навіть немий флірт між ними, який описують. Ну, слід сказати, що їй було 14, йому було там 22, по-моєму, 23, ну, 6, ні, 32-33, в них 13 років була різниця. Ну, порахуйте, я не математик, але ж питання в тому, що хіба можна не звернути увагу на блондина, писала вона в своїх щоденниках. Силою і живістю свого викладу, хоча ми ще не могли одразу проникнутися повагою до розумової висоти нового вчителя, ми могли оцінити його даровитість. Тобто, дійсно, що інколи дивляться і на, що, скажімо так, на фейс, а не на розумові значення. Далі він теж відповідав таким фліртом. «А ви добре вчитеся? Я ніколи не вчусь», – заперечила Аліна. «Вчусь, але не так добре, а слегка, доки вчитель є у класі». Тільки тоді вона вчиться. Дійсно, що таке, ну, зараз це стаття Кримінального кодексу, а раніше це була драматична історія кохання в Києві. Але, на жаль, їх дійсно, що батьки не дозволяли їй одружитися на якомусь Костомарові, навіть не тому, що він старший. Тут вік не грав ролі. Грала роль те, що він був ув'язнений за діяльність в Кирило-Мефодіївському братстві. Він, по суті, засланець, він революціонер, тобто це загубити своє життя. В їх переписці, в їх автобіографії можна побачити багато болю саме про це, що сцена була роздираюча, потім мене посадили на перекладну повезу до Петербурга. Аліна дала обітницю вірниці не злочинцю, не ізгою, а вільній успішній людині. «Добра моя жінка, ти догледіла мене до смерті. Заплющ мені очі, я виконала бажання мого друга». Закрила йому очі. Тому що вона взяла шлюб з іншим, вони прожили декілька років, він помер, і через 20 років вони зустрілися вновь і одружилися. Хоча Костомарова тоді визвали, тому що прийшов вже Олександр ІІ, сталася лібералізація, це був 61 рік, смерть Шевченка, він приїжджає, і вони знову зустрічаються. І останні свої дні він провів разом з нею. Вона заплющила йому очі. Така була їх драматична історія кохання. Але був і той, хто любив, скажімо так, все. Вільний секс, вегетаріанець, нудізм,
Це все Володимир Винниченко. Нас, до речі, голова уряду нам везе на цю посаду. Але, знову ж таки, питання в тому, що він писав, відразу кажу, що це письменник, тому він міг 15 листів різним дівчатам писати, не повторюючись. Одночасно. Тому це дійсно ще талант. Це Tinder преміум підписка. Але кохати можна одночасно 2, 3, 5, скільки вистачить сили і вогню. Любити одночасно можна тільки одну. Філолог розуміє, кохаємо серцем, любимо або навпаки, знову ж таки. Хоча я б з філологічної точки зору, напевно, я ж не скажу, що це моя кохана книжка, це моя улюблена книжка, кохана там – це моя людина, а книжка – це таке собі. Ну, знову ж таки, хто я такий, щоб сперечатись з класиком. Часом роман «Флірт» перетворювався на життєву драму-трагедію. В нього було багато кохань, хтось від нього вагітнів, він казав, що таке буває. І дійсно, що вона сказала, буває, так буває. В неї стався викидиш, вона закінчила життя самогубством. Він не сильно звертав на це увагу, сказав, шкода. Потім в нього була Катерина Голинська, Софія Задвинна, Марія Баранова, Алла Пігулова, Люся, і там що не вмістилось. Це все було водночас. І це весь час ці люди робили нашу політику. Тобто ви розумієте, чому ми програли національно-визвольні благання. Тому треба знати. Але коли вони дізнавалися про існування одна одної, їх, звісно, що це напрягало. І вони йому, казали, Володінька. Володінька не казали, напевно, але таке, ім'я небезпечне, що тоді, що зараз. Хіба ж я тобі, Алла, коли казав, що вимагаю від тебе любови? Хіба я замість одних полових відносин хотів от тебе за це усього, як ти пишеш? Я хотів просто з тобою спати, а не кохати. Те, що ти собі придумала, це твої проблеми. Подумай, згадай все моє відношення до тебе, і ти побачиш, що я від тебе нічого не хотів. Ти раз у раз говорила мені, що любиш мене надзвичайно, а я просто аналізував, що любов, і казав, що сильна справжня любов не допускає віддавання другому. Тобто я просто хотів з тобою спати, а ти хотіла кохання. Ми один одного не поняли, нам треба розійтися. А таке теж в історії бувало. І все було б добре, поки він не зустрів її. Жінку, яку покохав, чи по йому вже полюбив. Знову ж таки, Розалія, жінка, яку він повністю, скажімо так, перетворив її свідомість абсолютно. Він відмовився від всіх. Всі, хто в нього були, а в нього були багато, хто закоханий. Він писав в той час, кохання – це зойк крови, це бездумний непереможний голос тіла, це наказ вічності, яка не допускає опору собі. І дійсно, що Розалія Ліфшиць – людина, з якою він познайомився, з якою вони провели час вже в еміграції з Києва. В Києві тоді кохатися – це останнє, чим можна було займатися. Але з кожним днем, що я її не бачу, вона росте в мені. Писав він і проростає. І дійсно, що це були такі відносини, до яких вони прагнули вдвох. Але, на жаль, відносини тривали теж недовго не через те, що вони розлучились, через те, що розлучила їх смерть. Кохання саме себе пожирає, як вогонь, і коли задоволена, лиш по собі нудний сірий попіл. Вони переїжджають, а вона захотіла жити десь біля Парижу, в нього грошей на Париж не вистачило, тому вони оселилися в Каннах, подумаєш, майже Париж. І дійсно, що цей лазурний узбережжя стало їх останнім притулком, їх кохання, їх схованкою. Кохайся, з ким люба кохатися, але родину твори тільки з тією людиною, яку ти всією душею і всім тілом твоїм хотіла б мати за матір чи батько дітей своїх. Він помирає раніше, а вона до останнього дня, кожен тиждень, буде приносити йому його квіти на могилу. Любов – це взростання, це просякнення до найтемніших куточків однієї істоти другої. Любов приходить пізно за коханням, після його оргії, після жадних криків і лютого дикого шопоту жаги. Вона ходить тихо, безшумно, з уважним поглядом. І дійсно, що Винниченко її обожнював, він її все ж таки кохав. А любив він всіх інших, як з'ясувалося з його останнього листа. Він зрозумів. Радянські часи – питання того, що половий вопрос, як то стояло в публіцистиці, вирішувати треба було дуже і дуже швидко. Кожен комсомолець, питання було в тому, що секс ставав просто
дійсно, що в Радянському Союзі першими дозволили аборти, дозволили все-все-все, все було прекрасно, нібито. Але це ж було зроблено з мотивацією якою? Баби, що наражають, да? Щоб потім було ресурс, скажімо так, для військових дій. Тому, звісно, що секс в Радянському Союзі був закутий спочатку в комуністичну історію, а потім він був закутий в абсолютно різні, скажімо так, закриті двері. Коли це відбувається за закритими шторами, за закритими дверми, коли це відбувається десь і це стає чим далі Радянський Союз, читаємо Оксану Забужку, тим гірший секс, тому що він менш відкритий. Ми знаємо про те, що навіть в газетах писали поради. На жаль, в нас немає стільки часу, щоб я тут все це цитував, це дуже цікаво, але от мені тут же пані режисерка пояснює, що треба закінчувати, але питання в тому, що хлопці писали про перший акт мастурбації в газету, а не питали у батьків. Ну, інтернету не було, але ж питання було в цьому. Далі їм давали пораду, ти сходи з дівчиною, а потім вона хай не псує собі здоров'я і так далі. Тобто люди відкрито могли говорити про секс в пресі, в листуванні, там, десь ще, але не один з одним. Момент близькості, в оцей він, на жаль, втрачався. Ну, хоча було ізділля номер 6, яке важко було достати, але всі хотіли, тому що так або інакше це була історія. Ну і «Большой советский аттракцион» — це домашнє завдання. На жаль, нас час піджимає. Я думаю, що сьогодні ви про літературу почули більш-менш достатньо. Лесю я дуже люблю, але там дуже коротко. Мене любов ненависті навчила, те, що вона написала, і все би неї було добре, і з Кобилянською, і з усіма. Ні, це домашнє завдання. Прочитаємо, потім зустрінемось. Але хочу сказати про те, що... Підійди листочки. Подвійні листочки обов'язково, так. Да. Ну, я думаю, що тут приміщень маловато, ладно. Місце кохання та зізнання. Це там, де найелітніші були місця для того, щоб зустрітися, побачення. Звісно, що це готель європейський, це кондитерська Жорж, це перші були кава, це перші тістечка, це перші кондитерські вироби. Це було місце, де запросити на побачення. І Шато де Фльор. Чому Шато де Фльор? Тому що ввечері вхід був платним. Він коштував 40 копійок. Чому? Щоб не зустрічати оце всякий плебс, щоб тільки еліта гуляла вулицями з парасольками, тому що СПФ ще не існувало. І якщо ви вдало погуляли, то можна ж зайти на Хрещатик і купити собі кольє у нашого київського Cartier Йосипа Маршака. Ну, тому що у Cartier міг замовити тільки, до речі, самий крупний заказ Cartier зробив колись наш Терещенко. Ну, заробляли люди в Києві потроху, а витрачали за кордоном, податки платили тут. Тому все було дуже і дуже чесно. Ну і Олена Теліга, жінка, яка поплатилася коханням, вона теж була закохана свого вчителя української мови, який її навчив українській мові. Це перша жінка-націоналістка, можна сказати, 20-го століття. Але вона завжди казала, що кохання, воно має бути без обов'язку, з її точки зору. Тому, коли вона поїхала в Німеччину і стала там, до речі, манекенщицею, вона зустріла, ну, з ним можна було кохатись, це індульгенція. Дмитро Донцов, автор інтегрального націоналізму, людина, яка теоретик українського націоналізму. Вона забула, що в неї є чоловік на деякий час. Любов свободна, ну і почалися флірти. Він мав перо пристрасно грубувати. Тут зараз фантазію відключили. Але питання ж в тому, що, на жаль, коли приїхала вона в Київ і була членкиню, як то модно казати, організації українських націоналістів, Донцов сказав, що я справжній українець, боліваю за неї в Парижі, а вона залишилася тут. І коли прийшов припис на наступний день явитись в Бабин Яр, з нею пішов її чоловік Михайло, який помер за нею, а вона за ідею. Вони обидва були розстріляні наступний день в Бабиному Яру. Таке кохання теж зустрічалось. Але вона казала, що це кохання не любов, не примха, не пригода. Ну і останній наш коханець – це, напевно, що співець всього кохання. Хоча я, напевно, один із небагатьох, хто настоює на думці, що його дружина
не кохала його навіть на 10% того, як кохав він її. Якщо читати листи, то там його сповідь. Так, він письменник і зрозуміло, що в нього там бурхліло. Але листи-відповіді набагато скупіші на все, чим можна. Він зізнався їй в коханні: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся», коли зрозумів, що в нього є конкурент. На жаль, він дуже часто проводив відрядження, ми знаємо про його жахливі історії з відряджень, але ми знаємо те, що він завжди підписував свої листи, не знаючи про те, що це їх остання зустріч, йому було всього 28 років. Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив. Ну і звісно, що сьогодні ми з вами спробували і детально, і швидко проговорити про те, що таке було кохання для киян різних епох, починаючи від несвятого Володимира, закінчуючи святим Симоненком. Але я завжди хотів, щоб ми під час цієї лекції відчули життя цих людей, що історія – це не минуле, що історія – це present perfect continuous, да, який отут і зараз триває, і люди в будь-які найтемніші часи, будь-то епоха Русі, будь-то епоха Радянського Союзу, вони завжди знаходили місце і час для кохання. Ну і завжди могли передати вітання з Києва. Дякую вам!